Отже, ще раз всіх вітаю. Мене звати Володимир, а я розробник HoloLab. І сьогодні ми з вами поговоримо про цикл подій, про так званий Event Loop. Взагалі, для чого він нам потрібен, розберемося із цим. Тут я написав вершник апокаліпсису, і ми спробуємо розібратися чому. Отже, взагалі, що таке Event Loop? Це певний механізм, що забезпечує асинхронне програмування в однопоточних середовищах, таких як JavaScript. Тут важливо розуміти, що Event Loop не є частиною JavaScript, так як він у нас є і у браузері, і у ноді, але працює по-різному. В чому ми ще переконаємося, тому він не є частиною самого JavaScript. Отже, про що ми поговоримо сьогодні? Про те, як працює Event Loop в ноді, то як він влаштований, про однопоточність та багатопоточність, про блокуючу та неблокуючу модель вводу-виводу. Поговоримо трохи про браузер, як він працює і як в ньому працює Event Loop. І буде останній заключний розділ, це трошки практики, щоб закріпити матеріал. Отже, Event Loop це мозок JavaScript, у чому ми сьогодні спробуємо переконатися. Отже, давайте перейдемо до першого розділу. Перший розділ буде про те, як взагалі влаштований Event Loop у ноді і за що він там відповідає. Отже, коротко спробую розказати кілька слів про Node.js. Отже, нода – це середовище виконання JavaScript. Вона надає нам певне своє Web-API для того, щоб перетворювати наш JavaScript-код у машинний код. Вона має основні два елементи – це libuv та v8. libuv у нас відповідає за Event Loop та кросплатформений від та вивід. V8 відповідає за перетворення нашого JavaScript-коду у машинний код. Отже, рухаємося далі. Отже, спочатку нода ініціалізує деякий цикл подій і обробляє асинхронний код, який може виконувати виклики асинхронного API, використовувати таймери, інтервали і тому подібне. Після цього починається обробка цього циклу подій. Тут на діаграмі показано чергу обробки подій. Я її взяв із офіційної документації Node.js. Кожен елемент на цій діаграмі ми можемо уявити як певну фазу цього циклу. Кожна із цих фаз має свою чергу зворотніх викликів, колбеків для виконання. Коли він потрапляє в фазу, будуть виконуватися всі операції, що належать до цієї фази. Ми про це ще більш детально поговоримо. Потім будуть виконуватися колбеки із черги, поки вона не буде вичерпана. І після цього настане наступна фаза, і все повториться знову. Отже, у нас є 6 фаз, давайте більш детально про них поговоримо, за що кожна відповідає. Перша фаза – це таймери, setTimeout та setInterval. Тут усе дуже просто. Друга фаза у нас відповідає за всі виклики вводу і виводу. Правда, туди не відносяться close, таймери, які вже ми пройшли у першій фазі, і ті, які були заплановані за допомогою setImmediate. Наступна фаза – це підготовка. Вона у нас здебільшого для внутрішніх цілей.
для, наприклад, обробки помилок TCP. Четверта фаза це опитування. Це включає обробку подій, введення і виведення, які були поставлені в чергу від попередньої ітерації циклу подій. Фаза ця включає в себе велику кількість обробки, тому на цій фазі, під час цієї фази, у нас може відбуватися блокування нашого потоку. Після четвертої фази одразу ж стає п'ята, це викликаються всі колбеки, що були визначені за допомогою функції setImmediate. І остання виконуються всі колбеки, які відносяться до події close. Отже, давайте рухатися далі і подивимося, що таке однопоточність та багатопоточність. Та трошки поговоримо про блокуючий та неблокуючий відвивід. Отже, у нас в однопоточному середовищі є свої переваги та свої недоліки. Давайте поговоримо коротко про кожну з них. Червоними кружечками я позначив недоліки, синіми позначив переваги. Те, що їх неоднакова кількість, не означає, що так насправді є. Я просто визначив такий їх порядок. Їх насправді набагато більше, я виділив для себе основні, і те, що одні переважають над іншими, насправді не має значення. Отже, перше, що ми бачимо, це блокування. Тобто під час виконання довгих операцій в однопоточному середовищі наш основний потік банально може заблокуватися. І це мінус. З іншого боку, у плюсах у нас простота. Однопоточні системи є простими у розробці і розумінні. Тобто ті розробники, які тільки починають працювати, їм набагато простіше розуміти однопоточні системи і керувати ними, ніж багатопоточними. Один із мінусів ще також це ресурси, тобто однопоточні системи не можуть використати весь потенціал багатоядерних систем. Тут очевидно чому. Надійність – це відсутність проблем із доступом до потоку по тій причині, що він у нас один. І це багатозадачність до мінусів. Якщо одне завдання блокує потік, то інші завдання через нього будуть затримуватися, і це мінус. Давайте подивимося, які є плюси і мінуси у багатопоточного середовища. Отже, у багатопоточного середовища із плюсів може бути паралельне виконання. Вони виконують багато завдань паралельно, для них це не проблема. Тут із мінусів одразу синхронізація, так звані гонки даних, потоки також блокуються, і це більше мінус, ними важче керувати. То, що я вже згадував у однопоточних системах, що ними простіше керувати для початківців. Масштабованість – це плюс. Відповідно, такі системи мають більший потенціал до масштабованості і до розширення, ніж однопоточні системи. Але у той же час вони витрачають більше ресурсів і обчислювальної потужності. Давайте також подивимося, як працює блокуючий і неблокуючий відвивід. Отже, тут на схемі я зобразив сервер, до якого надходять якісь з'єднання. І якщо він працює за блокуючою моделлю, то ми бачимо такі сірі зони. Що це означає сіра зона? Тобто, коли у нас є якесь з'єднання, сервер виділяє ресурси потоку, і цей потік певний час може простоювати. По тій причині, що ним ніхто не користується. І таких потоків виділяється багато, і ці сірі зони, насправді, це не дуже ефективно. Тому що потік, він має певні, вірніше споживає певні ресурси, і таким чином, коли він не використовується, він все одно ці ресурси певний час не звільняє. Щодо неблокуючого вводу-виводу, то тут все насправді простіше.
Так як сучасні операційні системи надають нам таку можливість, ми можемо одразу повертати керування після того, як визначили якусь операцію. Але це не означає, що ми можемо про неї просто забути. Це означає, що ми повинні опитувати її для того, щоб постійно дізнаватися, її статус, завершилася вона чи ні. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що Sirex Zone, простою нашого головного потоку, стало набагато менше. Можна подивитися на приклад, це доволі стара схема того, як працює Nginx і як працює Apache. Nginx у нас працює по неблокуючій моделі, а відповідно Apache працює по блокуючій моделі. І тут ми бачимо, що із збільшенням кількості запитів Apache має набагато більші проблеми, ніж має Nginx. І це нам показує, що неблокуюча модель поведінки є насправді досить ефективною. Давайте також визначимо, чи у нас Node.js однопоточний чи багатопоточний. Насправді сам JavaScript він однопоточний, і тут все зрозуміло. Але, як я вже казав, нода використовує libuv, а libuv дозволяє нам керувати цими потоками. По замовчуванню їх зазвичай 4, також ми можемо змінювати їх кількість. Отож, пропоную рухатися далі і подивитися на те, як у нас влаштовані браузери, і взагалі, як браузер працює з нашим кодом та event-loop. Отже, давайте подивимося, які є головні елементи браузера та за що вони відповідають. Отже, User Interface це ті елементи, з якими ми можемо взаємодіяти. Тобто це може бути пошуковий рядок, це може бути стрілка перезавантаження сторінки, це також може бути ті стрілки, якими ми переходимо по сторінці. Це все, з чим ми взаємодіємо як користувач. Високорівневий рушій браузера, так званий Browser Engine, це такий собі місток між юзер-інтерфейсом і механізмом рендеру. Базуючись на тих даних юзера, він взаємодіє та керує графічним рушієм, тобто нашим рендер-енджином. Рендер-енджин, в свою чергу, це, мабуть, найбільш важлива частина. Саме він відповідає за ті сторінки, з якими користувачі потім взаємодіють. Наприклад, у Chrome використовується WebKit. Він якраз і обробляє JS, HTML, стилі. Тут вже починається якась робота із DOM-деревом і таким іншим. Ще також бачимо кілька інших елементів. Це мережа. Мережа це у нас все, що відповідає за взаємодію з мережею. Тут і історія браузера, тут і доменні імена, і відкриття TCP-з'єднань, і все те, що відноситься до роботи з мережею. Рушій.js – це частина, яка обробляє наш JS-код. Це, наприклад, у ноді, як я вже казав, може бути V8, і також, наприклад, Google Chrome використовує V8. Далі Display Backend – це внутрішній механізм, який надає нам логіку інтерфейсу самого браузера. І збережені дані – це всі ті дані, з якими працює браузер. Це, наприклад, може бути local storage, session storage, також це може бути якась взаємодія з файловою системою і так далі. Пропоную подивитися на конкретну схему сучасного браузера. Тут наведено схему Google Chrome і те, як він працює. Насправді тут те все, про що я розказував на минулому слайді, тобто є Render Engine, це WebKit, є і наш рушій JavaScript, це V8, є парсер XML, і є якийсь Network Stack.
Ось така схема приблизно у нас у сучасного браузера. Давайте більш детально поговоримо про роботу рендер-рушія. Отже, на вхід він у нас отримує HTML і CSS. За допомогою своїх спеціальних елементів він може парсити цей HTML і CSS, тобто в нього присутні такі механізми, які це можуть парсити. У випадку із HTML ми отримуємо дом-дерево, з яким потім і працюємо. У випадку CSS ми отримуємо певний такий набір або список правил, який потім з допомогою внутрішніх механізмів і певних стадій, про які ми детально не будемо говорити, це рендериться у те зображення, яке ми потім відповідно й бачимо. Отже, пропоную перейти до більш практичної частини і нарешті дізнатися, хто такий Event Loop та де його знайти. Отже, тут ми поговоримо про основні компоненти, про call stack, про чергу подій, що таке макрозадачі, мікрозадачі, як їх відрізнити. Тож, давайте подивимося на перший приклад. Отже, тут наведено просто приклад того, як виконується синхронний код. Збоку я намагався імітувати роботу стеку, щоб наглядно показати, як це працює. Отже, спочатку у нас викликається перша функція, вона потрапляє в стек, і потім одразу ж з нього виходить. Тут нічого незвичайного. Те саме у нас відбудеться і з другою функцією. Вона потрапила в стек і одразу ж вийшла. Якщо подивитися на те, як буде працювати стек, коли функції викликаються одна з одною, наприклад. Тобто третя функція у нас буде викликати другу, друга функція у нас буде викликати першу, і перша функція у нас повертає якесь значення, відповідно, вона виходить із стеку. Те саме відбудеться з другою, і те саме відбудеться із третьою. Тут все насправді доволі просто. Давайте перейдемо ще до більш складного прикладу. Це рекурсивний приклад. Ми ще розглянемо більш детальні практичні приклади і які є нюанси використання рекурсії. Тобто, якщо говорити зараз про цей приклад, то якщо ми викличемо Fibonacci для числа 5, то потім отримуємо для 4, відповідно для 3, 2 і 1. Це все те саме, що ми бачили й на попередньому слайді, і відповідно вони по принципу стека і вийдуть звідси, так як і будуть виконуватися. Давайте подивимося вже на приклад, який містить у собі якийсь синхронний код. Тут вже, відповідно, в роботу буде вступати цикл подій. Вже ми маємо якийсь синхронний код, в нашому випадку це функція з аргументом 1 та 3, і маємо таймер, який я поставив на 3 секунди. Давайте подивитися, як це буде виконуватися. Спершу у нас виконається синхронний код, тобто, відповідно, перша функція, а далі буде відбуватися реєстрація таймеру. Як проходить ця реєстрація, ми поговоримо трішечки пізніше. Отже, нам просто варто запам'ятати, що в нас для event loop є певна черга подій, по якій він розуміє, коли слід виконати цей код. Тобто в нас пройшла реєстрація, відповідно спочатку виконується весь синхронний код, а вже потім буде виконуватися асинхронний код. Отже, у нас виконався весь синхронний, і тепер ми можемо виконати той асинхронний код, який, наприклад, ми очікували 3 секунди. Ми ще більш детально поговоримо, що би було, якби тут була затримка не 3 секунди, а взагалі її не було. Отже, весь код виконався, і відповідно тепер у нас і черга подій, і callstack порожні. Отже, давайте коротко розберемося, що за що відповідає.
Отже, event loop у нас не відповідає за call stack, він не відповідає у нас за купу, за пам'ять, за кешування і за все інше. Це все робота рушія. В нашому випадку, наприклад, V8, якщо це нода. Event loop відповідає за свою чергу подій. Тобто на ньому не лежить обов'язок call стеку, як я вже казав, купи і тому подібного. Давайте рухатися далі. Отже, подивимося, як буде реагувати event loop, коли в нас є і таймер, і, наприклад, якийсь проміс. І як він буде, в якому порядку виконувати ці операції, тому що event loop, тому що setTimeout у нас першим мав би потрапити у чергу подій, а потім проміс. І чи буде це так насправді? І тут я насправді ще хочу пригадати про реєстрацію. Реєстрація відбувається за допомогою WebAPI. Його, наприклад, може надавати нам браузер. І тут ще варто розуміти, я не договорив про те, що черга в нас не одна, їх насправді дві. І ці дві черги виконуються за наступним принципом. Спочатку одна макрозадача, потім всі мікрозадачі. Ой, вибачте, неправильно сказав. Спочатку всі мікрозадачі, а потім одна макрозадача. Отже, давайте подивимося, як на прикладі цього коду це могло би спрацювати. Як і в попередніх прикладах, спочатку виконається синхронний код. Коли синхронний код виконався, в нас проходить реєстрація. І тут нам варто буде розібратися, що таке мікрозадача, а що таке макрозадача. Я спробую пояснити, як їх відрізняти. Важливо запам'ятати те, що я вже казав, що спочатку виконуються всі мікрозадачі, а потім одна макрозадача. Це важливо. І, відповідно, вони виконуються ось таким чином. Тобто, тут ми зрозуміли, що таймер у нас відноситься до макрозадач, а проміс у нас відноситься до мікрозадач. Це варто запам'ятати. Проміс у нас це майже завжди. Це завжди, вірніше, мікрозадача, і всі мікрозадачі, які ви переважно будете зустрічати, це будуть звичайні проміси. Тут ще варто подивитися на цей приклад, і далі ми більш детально і цікавіше на нього подивимося, про те, що насправді може відбуватися так, що одні задачі одного типу породжують задачі іншого типу. Але про це не зараз, а трошки пізніше. І взагалі, як нам відрізнити макрозадачі і мікрозадачі? Насправді все досить просто. Тут у нас до макрозадач показано, що відносяться таймери. Я, на жаль, показав лише setTimeout, але туди входить і setInterval, якісь події і операції, що зв'язані з вводом-виводом. До мікрозадач відносяться, як я вже казав, проміси, Query Microtask і Mutation Observer. Вже пропоную рухатися далі і розглянути вже більш детально кілька практичних прикладів, які ми зможемо навіть інтерактивно трохи в них повзаємодіяти. Отже, тут я навів деякі приклади, які покажуть нам, як працює стек, і допоможуть закріпити цю інформацію, і те, як працює event loop. Адже цей перший приклад я навіть не запускатиму, тому що тут це очевидно. Це звичайний синхронний код. Відповідно, все виведеться у такому порядку, в якому воно і записано. У другому прикладі я вже пригадував, що рекурсія може бути трошки небезпечною. Зараз постараюся пояснити, чому. Насправді ви можете визвати таку кількість вкладень, що стек переповниться, тому що він у нас має обмежений розмір, і ми не можемо, так скажемо, розтягувати його нескінченно. І також я написав ітеративний спосіб, ітеративний вигляд цієї функції, і спробуємо її викликати і подивитися, що буде. Отже, ми бачимо, що
при спробі викликати факторіал для доволі великого числа, у нас у рекурсивній функції сталася помилка. І ми бачимо, що насправді callStack було переповнено. Для циклу ми помилку не отримали, хоча отримали надзвичайно велике число, але все-таки помилки не сталося. Тому, якщо ваша рекурсія передбачає дуже велику кількість складень, то варто, напевно, подумати про те, як зробити це іншим способом. Давайте подивимося на наступний приклад. І тут у нас буде всього 3 виводи. Початок, це виводиться через time секунд та кінець. Спробуйте зрозуміти та написати в чат, у якому порядку виведеться тут повідомлення на основі тих даних, про які ми вже поговорили. Затримка тут насправді 0 мілісекунд. Тобто таймер відпрацюєш одразу після того, в нього немає жодної затримки. Якщо у вас є пропозиції, можете написати їх в чат, я погляну, чи буде там правильний варіант. Якщо пропозицій не буде, то ми просто продовжимо. Отже, пишуть початок, кінець і тайм-аут. Насправді це так, того що у нас, як я казав, спочатку виконується синхронний код. І неважливо те, що у нас затримка 0 мілісекунд. Все одно у стек наш таймер зможе потрапити лише після того, вірніше зворотній виклик із нашого таймеру зможе потрапити лише після того, як через стек пройде весь синхронний код. І насправді це правильний варіант, написаний у чаті. Можемо в цьому переконатися, запустити. І ось дійсно початок, кінець, і це виведеться через 0 секунд. Давайте дивитися на наступний приклад. Наступний приклад тут вже має і setTimeout, і promise. Ми вже насправді бачили такий приклад, але тоді setTimeout мав затримку в 3 секунди. Зараз у setTimeout затримки немає. І якщо пригадати, то можна знати, що насправді це не має значення, того що setTimeout у нас є макрозадачею, а promise у нас є мікрозадачею. І все одно він виконається швидше, навіть при тому, що у таймера немає ніякої затримки, ніж відповідно таймер. То ми отримаємо початок, кінець, тому що спочатку синхронний код, потім promise, так як це мікрозадача, а потім setTimeout. Давайте рухатися далі і трошки поговоримо про затримку. Я ще хотів сказати, що ми насправді можемо використовувати асинхронний код як і синхронний, тобто очікувати таку поведінку. Якщо будемо використовувати оператор await, він дозволяє нам емулювати те, щоб асинхронний код поводився так, як синхронний, тобто очікувати його завершення. Це просто приклад, і я хотів додати, що таке насправді є. Давайте подивимося на більш складний приклад. Тут вже присутні такі речі, про які я говорив, що один тип задач може породжувати інший тип задач. І якщо у вас є пропозиції в чаті, в якому порядку виведеться код, то я готовий їх обговорити. Можете пропустити початок та кінець, тому що з попередніх прикладів очевидно, що вони виконуються першими, і просто написати, в якому порядку в нас виведуться числа. Якщо варіантів не буде, як і минулий раз, я тоді розкажу, в якому порядку вони виведуться. Отже, є варіант у чаті 5, 6, 3, 4, 1 та 2. Отже, давайте спробуємо запустити цей код і подивитися, чи це так. Отже, початок і кінець було правильно, так як я і казав. Далі 5, 6, 3, 4, 1 та 2. І є ще один у нас варіант у чаті, дивлюся.
5, 6, 2, 1, 4, 3. 2, 1, 4, 3. Насправді, перший варіант із чату виявився правильним. Чому? Тому що таймер тут має затримку в 2 секунди, а тут в 1 секунду. Те, що цей таймер зареєстровано швидше, ніж другий, не означає, що він очікуватиме не 2 секунди. Він все одно очікуватиме довше, і, відповідно, першим у стек потрапить ось цей приклад. Давайте спробуємо запустити його із одинаковими затримками і подивитися, що буде. Отже, тут ми дійсно отримали варіант із чату, який відповідає 2. Це виходить, що у нас тепер, так як вони породжують мікрозадачі, спочатку виводиться 5-6, це звичайні мікрозадачі, потім ми отримаємо 1 і 2, тобто макрозадача setTimeout породила мікрозадачу. І навіть те, що у нас є ще один проміс у log4, він виконається пізніше. І, відповідно, ми отримали такий вивід. Давайте подивимося на ще більш складний приклад. Це буде останній приклад. Тут також я додав Quire MicroTask, щоб просто показати, як це працює. І давайте подивимося на виконання цього коду, але спочатку можете, якщо бажаєте, запропонувати ваш варіант виводу. Можна знову пропустити початок і кінець, тому що очевидно, що вони виведуться з самого початку. Якщо ж такого варіанту не буде, то я просто покажу, як цей код спрацює. Прошу зауважити, що затримка в обох таймерів у нас 0, і тут вона не різна, тобто її просто немає. Це доволі складний приклад, але можливо комусь із вас вдасться на нього правильно відповісти. Поки не бачу варіантів у чаті, якщо ще ближче кілька секунд не з'являється, я просто розкажу, як це має спрацювати. Отже, давайте я запущу цей код і покажу. Отже, спочатку ми отримуємо початок і кінець, і це насправді було доволі очевидно. Далі ми отримуємо 5 та 7. Отже, це зрозуміло, того, що у нас верхня мікрозадача на верхньому рівні це в нас 5. Наступна мікрозадача на верхньому рівні, як ми пам'ятаємо, мікротаска, Quire MicroTask відноситься до мікрозадач, відповідно, вона також на верхньому рівні. Далі йдуть 6 та 8. Відповідно, у нас мікрозадача породила ще одну мікрозадачу, і спочатку виконається знову ця ж мікрозадача. Тобто setTimeout у нас, хоч і на верхньому рівні, він досі очікує того, щоб виконалися всі мікрозадачі. Тобто він не буде виконуватися так, як наша черга мікрозадач досі не порожня. Відповідно, ці вкладені 6 та 8 у нас очікують. Потім у нас виконується 1 та 2, відповідно, що цей таймер був зареєстрований швидше. 1, 2 та, відповідно, і 3, тому що макрозадача породила мікрозадачу, яка породила ще одну мікрозадачу. І цей таймер знову очікував. Тобто, при тому, що вони були зареєстровані одинаково, він досі мусив очікувати на те, щоб вивести log4. Отакий досить складний приклад. Навряд чи він знадобиться в реальних ситуаціях, але я просто хотів наглядно показати, як можна заплутати ситуацію за допомогою таких вкладень. Щоб ви знали, що якщо код виконується досить неочевидно, це може бути пов'язано з тим, що задачі
породжують одна одну. Отже, дякую всім, що завітали, що виділили час, щоб прийти на доповідь. Надіюся, вона була корисною для вас. Всім до побачення і бувайте!